На урочистому параді – спортсмени з різних країн світу. Іноземні команди, а таких налічувалося більше десятка, були представлені здебільшого дорослими борцями. Тому молодші учасники чемпіонату, зазвичай українці, змагалися між собою. Переважна частина хмельницької збірної також складалася з дітей. У дорослій категорії виступали двоє – Гарій і Вероніка Осідлевичі. На рахунку цих спортсменів 2 та 3 медалі відповідно. Загалом змагалися хмельницькі борці в розділах легкий і дозований контакти. А ще випробовували сили у новій для себе версії Б5. Это когда два спортсмена становятся друг напротив друга и выполняют разнообразную нанесение ударов. Это руками, ногами, удары вооруженным противником, ножом, дубинкой. И второй спортсмен должен быстро и четко отреагировать и поставить защиту и продемонстрировать какой-то прием. Или бросок, или болевой, или удушающий прием. Таких результатів хмельничани досягли не так завдяки вмінню вести бій, як завдяки вправній стрільбі з рушниці. В этом году мы приобрели, наши родители приобрели 2 хороших ружья, мы их брали с собой, поэтому на всех соревнованиях мы отстрелялись практически лучше всех, и это нас вытянуло на призовые места. И есть Савратский, у нас выстрелил из 30 баллов, это практически единственный на всех чемпионат мира. Вот, поэтому с нашими ружьями мы отстреляли як ніколи краще. Цей чемпіонат був завершальний в серії міжнародних змагань із військово-спортивного багатоборства 2015 року.